Доброго дня, шановні масмедіа. Я хотів би повідомити офіційно про те, що до вчорашнього дня я перебував в партії «Удар», в партії Віталія Кличка. Але після того, коли Віталій Кличко домовився про об'єднання з блоком Петра Порошенка, з тією людиною, яка свій бізнес веде в Росії, ми з Віталієм разом навчались, і я якось його підтримував постійно, його спортивну позицію до себе, до народу України. Але ж при об'єднанні з блоком Петра Порошенка в мене не було домовленості з Віталієм, що я буду підтримувати блок Петра Порошенка. Тому досить давно працюючи з Юрієм Васильовичем, з командою «Свободи», ми перебували на Майдані. Я знаю цих людей, в них впевнений, в них на 100% знаю, що патріотизм тут зашкалює, і себе бачу тим самим, тією самою частицею, тим самим органом свободівським, одним словом. От що хотів би сказати. Ну, так я досить давно вже в «Свободі», але ж мандат був у мене ударівський. З вчорашнього дня мені Юлія Матвійчук уручив мандат партії «Свобода». Посвідчення. Друзі, дякую.